сказали ідею, що пану Саакашвілі дали платформу, так, для того, щоб от переконаєш людей, там депутатів, і так, тебе зможуть призначити. Мені ця думка імпонує, тому що зазвичай нам, коли там презентують якихось людей там на важливі посади, на міністрів, то щоб є представники офісу президенту. А в його випадку з паном Саакашвілі представників офісу президенту не було. І мене це не наводить на думку, що дійсно йому сказали, що є фракція, є 250 народних депутатів, і ти потенційно можеш їх переконати в тому, що, так, в тому, що ти достойний цієї посади. Відповідно, йди і працюй з ними. Це досить свідчення, що реально офіс президента не хоче цього призначення. 160 людей, просто якби не хотіли призначити, то я думаю, що цю людину би нам тоді не запускали би на фракцію, тому що туди так просто попасти з вулиці, сказати, що ця особа претендент на якусь посаду, просто неможливо. Тому йому дали платформу, він прийшов, озвучив певні ідеї, і як ми бачимо, йому вдалося залучити на свій бік доволі велику кількість депутатів, прозвучала цифра 160. Мені здається, що, по крайній мірі, з того, що я бачив у наших фракційних чатах, то, можливо, там може бути навіть 180 людей. Але це, знову ж таки, це недостатня кількість голосів для призначення. Тому в будь-якому випадку йому потрібно заручитися підтримку інших фракцій. Тут виникає питання, яких фракцій і у яких фракцій він може шукати підтримки. І це хороше питання, мені здається, тому що, щоб подивитися, як вже деякі фракції заявляли, от «Батьківщина» сказала, наприклад, що вони ще думають, вони ще не знають, чи його підтримувати, чи не підтримувати, так? Від голосу я позицію не чув. Ну, по «Батьківщині» там окремі я бачила дописи у Фейсбуці, це просто як ремарка. От Альона Шкрум, депутат «Батьківщини», вона написала, що вона підтримує таке рішення. Там великий допис, я не буду зараз його весь згадувати. Ну, тобто там теж, я так зрозуміла... Можливо, думають, можливо. Але мені здається, офіційної позиції якоїсь від лідера «Батьківщини» не звучало. Ні, не було, де. Що ми готові підтримувати. А знову ж таки, от «Європейська солідарність» я не чув. От, можливо, нам сказали, тут зазвучало, Муса включався, він сказав, ми думаємо, і включив туди «Європейську солідарність». Можливо, вони там, не знаю. Ну, по крайній мірі, я не чув позиції з приводу цього. А ні, голос... ну, то, що він там би «Батьківщину» включив, ну, він всіх поспіль там включив. Голос, знову ж таки, не вийшов з позиції. Тобто, від голоса, тобто ми не чули їхньої ідеї, як вони готові голосувати. Тому зараз... Якщо ми зробимо, як так уявимо, змоделюємо голосування, мені здається, що 200 голосів йому набрати реально на голосуванні Верховної. 200. Можливо, позафракційні, можливо, «Довіра», «За майбутнє», хтось визначиться, і 200 голосів буде. Але є от, все одно не вистачає. І мені здається, що чи варто ставити на голосування це питання, коли є розуміння, що не вистачає голосів. Мені здається, що це такий ризик, і, можливо, і не будуть якби виносити нам на голосування, не знаючи, що голосів не вистачає. Тепер питання, як домовлятися за голоси, хто буде домовлятися і, напевно, за що домовлятися? Да. Пане Салантай, а хто може підтримати, окрім частини «Слуг народу», підтримати таке рішення щодо пана Саакашвілі? Якщо Зеленський прийде на фракцію і скаже, що мені це треба, що це моє рішення, беру на себе відповідальність, то, по-перше, всередині «Слуги народу» зросте кількість готових голосувати. Ну, частина людей скаже про те, що кадрова політика... А ви не виключаєте ймовірності, що він може прийти такий і обговорювати? Я не виключаю до сих пір такої ймовірності. Дивіться.